срібна призерка Олімпійських ігор 2020 у Токіо, українська каратистка Анжеліка Трилюга виграла командний чемпіонат Франції. 30-річна уродженка Одеси стала чемпіонкою у складі одного з клубів. Після свого тріумфу українська спортсменка опублікувала пост, де подякувала Франції за теплий прийом та підтримку України. Хочу подякувати моїй команді та тренеру Даніелю де Баросу. Ви дали мені можливість продовжити підготовку і дуже хорошу можливість потренуватися. Тут, у Французькій Федерації, є можливість запросити одного легіонера до команди, і я є частиною карате Сарселес з 2018 року. Мені вдруге в житті вдалося виграти золото зі своїм клубом. Дякую, що видали мені таку можливість. Усі французи з Україною. Мене тут дуже підтримали та всі шоковані ситуацією. Дякуємо Франції за велике серце. Мені потрібно продовжити тренування, щоб підготуватися до наступного турніру в Португалії. Моє серце із сім'єю та Україною. Я не можу дочекатися моменту, коли приїду додому. Сумую. Написала Терлюга у себе в Інстаграм. Капітан баскетбольного клубу «Запоріжжя» Олександр Сізов виставив на аукціоні свій золотий чемпіонський перстень, отриманий у складі Дніпра в сезоні 19-20 років. Наслідуючи приклади, хочу виставити на аукціон свій золотий чемпіонський перстень відомого українського бренду. Усі кошти переведу на потреби Збройних сил України до благодійного фонду. Я українець, не можу бачити, як мою країну бомбардують, як страждають люди. Вірю, що ми вистоїмо. Вірю у нашу перемогу. Слава Україні! Написав у соціальній мережі Олександр Сізов. Придбали золотий перстень за 55 тисяч гривень. Хлопці відправили усі кошти до благодійного фонду на потреби Збройних сил України.